В роботі найбільшого вузу Закарпаття відбулися кардинальні зміни. Кафедри та факультети почали об'єднуватися і створювати геть інші. Поштовхом для цього став візит Держінспекції навчальних закладів. Саме ця комісія звернула увагу керівництва УШНУ на малочисельний штат кафедр та недостатню кількість студентів на факультетах. Працювала комісія Державної інспекції навчальних закладів. Саме нею було звернута увага керівництва на те, що в складі університету існують малочисельні кафедри по штату і малочисельні факультети по кількості студентів. Місяця працювала затверджена комісія наказом ректора, яка мала зробити висновки і запропонувати вихід із цієї ситуації. Після роботи комісії реорганізацію УШНУ затвердили на останньому засіданні вченої ради. Отож, зміни торкнулися двох кафедр філологічного факультету – слов'янської мови і контрастивного мовознавства та літератур народів світу і компаративістики. Вони вже об'єдналися і створили кафедру слов'янської мови і світової літератури. Це ж стосується загальноуніверситетських – фізичного виховання, педагогіки та психології. Це загальноуніверситетські кафедри, які є випусковими і не знаходяться в складі якогось факультету. Тому комісія запропонувала ввести їх в склад відповідних факультетів. Кафедра фізвиховання, зрозуміло, вона повинна увійти у склад факультету, який сьогодні має назву «Здоров'я людини», а кафедра педагогіки і психології, логічно, має увійти в склад факультету суспільних наук. Не оминула реорганізація малочисельних за кількістю студентів факультетів. Це історичний міжнародних відносин та факультет міжнародної політики, менеджменту та бізнесу. Унаслідок утворилися два нові – факультет історії та міжнародних відносин та факультет міжнародних економічних відносин. Незважаючи на такі кардинальні перевороти, зміни не торкнуться найважливішого – навчального процесу. Але, зі слів Олександра Сливки, позитивно відзначиться під час наступної вступної кампанії. Крім спеціальності «Історія і археологія», там у нас існують, будуть існувати спеціальності нові, і це буде знову-таки єдиний потужний факультет, на який будуть зважати молоді люди, і ми очікуємо все-таки набір буде збільшений як на ті нові спеціальності, так і на ті класичні. Зміни потягли за собою і створення в УШНУ навчально-наукового інституту із трьома кафедрами та двома центрами. Як наслідок, зміни на гуманітарно-природничому факультеті з угорською мовою навчання. Окрім цього, медійні та видавничі підрозділи також об'єднані в єдиний інформаційно-видавничий центр вузу.